А дають мені сніг. Ти самота, мої ти води рачунок той трудночі, коса норма, це не може, що ти шо? Я ідеально водив рачунок твої трудночі. Кое трудночі? І вітаміни, їдем воче, їдем все, що ми потребуємо. Що ти шо? Тут ти раді до 9 місяців. Що ти шо? Ти роте, бре. Za drugare, da li se čujemo? Nemoj majku da mi...